Всіх вітаю. Доброго дня. Welcome everybody. Good afternoon. Маскою можна починати, тому будемо починати. We can start now. Мене звати Катерина. My name is Катерина Лумова. Я представляю House of Europe. Today I represent House of Europe together with my colleague, яка буде онлайн. Ліна. Говоритимемо про шлях. We'll talk about the path наші програми пройшли за ці останні 9 місяців, як ми адаптувались і як допомагали. І, власне, зупинимо свою увагу на двох програмах. Перша – це програми міжнародних резиденцій. І друга – це ініціатива-заправка, яка створена спільно з нашими колегами, партнерами, Українським інститутом, Українським культурним фондом та незалежними експертами, які долучились до цієї ініціативи. Тож, коротка адженда, яка буде сьогодні, щоб ви знали, що очікувати – від мене і розмов. Це, власне, з чого ми починали, що ми мали розказати, що таке House of Europe і які програми, який скоп програм в нас був до лютого 24-го цього року. Далі підготовлений War Response програм і що було змінено. Це трохи і не трохи, насправді, вплине на майбутнє, яке ми матимемо вже зовсім скоро для Дому Європи, і, власне, програма резиденції і ініціатива. Тож, що таке House of Europe? Це програма, яка фінансується Європейським Союзом і якою керує Гьоте-інститут в Україні разом з рядом консорціум партнерів. Це Британська Рада, Французький інститут та Чеський центр. Ми охоплюємо 6 різних секторів. Але найбільший сектор – це культура, а відповідно далі вже йде освіта, соціальне підприємництво, медіа, робота з молоддю. Ряд програм також досить різний. Від індивідуальних програм – це програми мобільності, навчальні програми, програми розбудови суспільства, до більш великих програм – це грантові програми, такі як інфраструктурні гранти, гранти на переклади та гранти міжнародної співпраці. І, в принципі, коли все починалось, наша ідеальна картина світу виглядала так – з усіма цими програмами, які я щойно назвала, з найбільшою активністю в сфері культури. І майже за три останні роки так воно не відбулося. Відповідно, все почалось з ковіду, коли всі програми мобільності, які займали велику частину активності Дому Європи, не могли бути реалізовані. В цей момент це був, знаєте, такий пробний тест на те, як ми швидко можемо реагувати. В цей момент виникли нові програми, такі як термінові стипендії, які, власне, програма була розроблена за 2-3 тижні, і потім протягом 5 місяців щотижня були опен-коли, і загалом більше 1500 стипендій було надано в підтримку професіоналам у сфері культури. Була розроблена програма «Хататон», і так, це не помилка в слові, він від слова «хата», «дім», власне, туди, куди нас загнав карантин. Це онлайн ідіатон, де, власне, ми зібрали більше 1000 учасників зі сфери культури та IT-спеціалістів, які протягом 2,5 днів розробили 60 проєктів і, власне, найкраще потім отримали гранти на реалізацію цих проєктів. Гранти на діджитал-кооперацію, відповідно, що тоді все переходило на діджитал, і ми також сфокусувались, щоб залишити цей компонент співпраці
українського суспільства, українських представників культури з європейськими представниками Європейського Союзу. Тому програми були видозмінені до діджитальної компоненти. І діджитал лабораторії – це освітня складова, яка з'явилась і яка, якщо чесно, виручала нас потім дуже багато разів. Це не просто освітня програма, вона включає в себе дуже багато різних інтерактивних складових, залучає багато експертів з різних країн світу і дає індивідуальні менторські сесії нашим учасникам. І, власне, в результаті можна запідчити свою ідею і також отримати фінансування на її реалізацію. Власне, з цим всім такий досвід ми мали до 24 лютого, і напевно, точно реалізація проєктів, яка була після, вона потребувала набагато більше зусиль, активностей і ще набагато більше швидкості реакції, яку ми мали робити. Тож за ці 9 місяців ми допомогли загалом на 1.5 мільйона євро. Всі кошти, які були направлені протягом наших програм, вони направлялись українцям. І, власне, всі проекти реалізовувалися саме в Україні. Це проект, це, в принципі, перша підтримка, це перший крок, підтримка суспільства і наших цільових аудиторій, якими займається House of Europe, це і аптечки, і медикаменти, і їжа. Далі була можливість перенаправити гранти. Всі учасники, всі грантоотримувачі, які до цього отримували гранти і не витратили їх повністю, мали можливість або продовжувати свої проекти, або перенаправити на більш необхідні речі, які були їм та їх командам потрібні. Це гранти підтримки, так, наприклад, в Маріуполі, замість кінофестивалю, який планувався, гроші були перенаправлені, власне, на релокацію. Також гранти на підтримку суспільства. Загалом це організації, які знаходились на фронтових, прифронтових зонах, і навіть декілька організацій були, які були в на окупованих територіях і, слава Богу, вже повернулися. Далі підтримка інфраструктурних проєктів. Загалом було підтримано більше 30 проєктів, і велика частина цих проєктів перебудували свою активність і відбудували шелтери для, власне, для того, щоб убезпечити себе та свої команди. Також підтримка і забезпечення стипендій – це індивідуальні проєкти. І, власне, тільки за 4 місяці після лютого, та, напевно, десь всередині літа, ми змогли почати організовувати освітні програми, зрозуміли, що це буде доцільно, і зрозуміли, як це зробити. Тому це були знов-таки повернення до онлайн-семінарів, і ми провели 3 лабораторії, які планували на весну цього року. Дім Європи – це програма, яка була запланована на 4 роки. Власне, не так давно ми отримали новину, що програма буде продовжена ще на 2 роки активності. І, в принципі, наступні програми, які будуть, вони можуть змінюватися, але більш-менш це буде так. Воно буде базуватися на тому, на тих програмах, які були до цього, але будуть підсилені, наприклад, як інфраструктурні гранти. Тут окрема лінія великих інфраструктурних грантів для відбудови. Також будуть гранти на креативні та освітні стартапи. Залишиться індивідуальний компонент, індивідуальна підтримка – це стипендії, проекти, грантові проекти, це також гранти для випускників. І, звісно, наша capacity building і формати для розвитку суспільства – це digital лабораторії, це хакатон, онлайн-курси, які ми також запускали цього року, онлайн-курс для видавців.
конференції і, звісно, програма резиденції. Тепер конкретно про кейс міжнародних резиденцій. Власне, фото з резиденції цього року в Ужгороді, в резиденції Петра Рязки. Тобто вона відбулась, власне, як резиденція. І ми цим дуже-дуже тішимось. Програма була побудована, власне, як платформа, де зустрінуться українські митці і митці з Європейського Союзу. І, власне, за цей час програма трохи змінила свої компоненти. Вона має основну частину, власне, резиденції. Вона має освітню частину, куди ми додали діджитал-лабораторії. І, власне, такий дослідницький компонент, який теж неочікувано, але дуже приємно, що з'явився. Перше, власне, резиденції. З того, що відбулося за ці 9 місяців, ми розпочали open call, щоб набирати учасників з Європейського Союзу, щоб вони взяли участь в резиденціях. На жаль, це не відбулось. І з того, що ми змінили, наші партнери з Європейського Союзу, з Польщі, Швеції, Німеччини, запропонували допомогу власне, прийняти українських митців. Щодо українських резиденцій, з якими ми вже були партнери і готувались приймати європейських митців, власне, відбулась трохи така індивідуальна схема для кожного. Інколи це були для двох з резиденцій ми, власне, виплатили одноразові стипендії для підтримки діяльності. Також була можливість змінити активність діяльності на, власне, нагальні потреби, які були. І от, власне, фотографія, яка була перша, одна з резиденцій таки провела резиденцію, як було заплановано. І щодо діджитал-лабораторій, в наших резиденціях основна аудиторія – це не тільки митці, а, власне, менеджери, куратори та дослідники. І саме для цих трьох категорій ми проводили освітні програми діджитал-лабораторій. І в цей раз ми провели лабораторію для дослідників та арт-критиків, запросили більше 15 спікерів, провели лекції, менторські сесії, і, власне, всі учасники, які були задіяні в лабораторії, отримали стипендії. Що було змінено? По-перше, це теми. Вони були максимально дотичні до ситуації, яка є, і наскільки критика важлива в часи війни, наскільки дослідження важливо, і що можна в цих умовах робити. Ми прибрали компетитивну складову конкурсну таку, тому що зазвичай учасники змагаються за винагороду, за приз, за грант. А в цей раз ми вирішили, що достатньо нервової системи, щоб ще тут змагатися, тому стипендії отримали всі. І була можливість, оскільки вся програма онлайн відбувалась, ми максимально швидко надавали учасникам відеозаписи, щоб вони могли переглянути в будь-який момент і не втрачати ритм навчання, не дивлячись на те, що їм дуже часто доводилось сховатися в сховищах, коли були повітряні тривоги, і зупиняти навчання. І я передаю слово своїй колезі Ліні Романусі, яка розкаже про третю складову, яку я хотіла, як зазначила, як дослідницьку, але Ліна розкаже більше про неї. Hello, dear colleague. Nice to join you, at least in online format. So I will be really happy to introduce your initiative Заправка. And if you will have some questions, I hope I can answer them. So initiative Заправка, it's a creation and work of three main institutions. I have some technical problem. Second, yeah. So it's
joint program of three institutions. It's Ukrainian Culture Foundation, Ukrainian Institute, and European Union Program House of Europe. This initiative started in 2020, so already 2 years we work as a team and group of people. And what is the main important for me personally in this initiative is that it's like desire, aim of project managers who works with a residency program to combine the efforts and to develop the visibility and field of art residency in Ukraine. If we speak about main objectives, so surely it's consolidation of our efforts, expertise, to research general landscape of Ukrainian residency, to understand the main needs and how we can help щоб зрозуміти, яким чином ми можемо вижити в цих обставинах. Ми також працюємо над помітністю української резиденції, отже ми також намагаємося просувати це на міжнародному рівні, а також в країні. Звісно, що ми також хотіли би збільшити наші професійні стандарти серед людей, які працюють в українській резиденції, а також надавати підтримку один одному. Ми також хотіли створити деякі спільні механізми для підтримки української резиденції, і це лише не лише питання для нашої країни, але також на національному, на міжнаціональному, інтернаціональному рівні. Це наш колектив, це Лесь Віноградов, який є незалежним експертом, який перебуває тепер в США, Катерина Алинова з House of Europe, Анастасія Манулак з Українського інституту, я, Юлія Оленіна, як незалежний експерт, Наталія Карницька з фундації фонду Українського культурного фонду, а також Ольга Тихонова, яка проживає в Австрії, незалежним експертом. І це така інформація про те, що нам вдалося зробити. Передусім, ми створили таку мапу в Гуглі, де ви можете побачити наші активні резиденції. І, щиро кажучи, деякі з цих локацій були для мене нові. І, отже, це дуже гарно, що, принаймні, ми маємо більше інформації про цих людей. Але також ми почали співпрацювати з такими організаціями, як Трансартіст, і надаємо допомогу в тому, щоб митці могли створювати свої профілі англійською мовою та щоб могли реєструватися в цій базі даних. Ми також проводили онлайн-консультації безкоштовно, звісно, щоб кожен міг нам написати електронного листа, ми призначали термін і консультували щодо того, як яким чином хтось може розвиватися або створювати свою резиденцію. Ми також працювали на тому, щоб створити ньюслеттер. І також дуже важливо те, що ми тепер робимо, це ми створюємо такий toolkit. Це такий набор інструментів, щоб пояснити українською мовою, як зробити таку українську резиденцію. Ми розуміємо, що це наше завдання, щоб створити такі керівні положення, щоб люди загалом одержали інформацію, яким чином можна створити таку резиденцію, починаючи з концепції, і навіть до того, щоб пояснити, яким чином треба про це звітувати. Якщо говорити про дослідницьку частину цієї ініціативи, то я покажу вам результати нашого моніторингу під час війни української мистецької резиденції. І ви бачите тут ілюстрацію. І ми почали цей моніторинг в червні 2022 року, отже, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми проводили такі глибинні співбесіди і були в змозі поговорити з головними організаторами з України, з різних частин
сотень країни, і тут є такий загальний результат цього моніторингу. Звісно, що це найбільш буде зрозумілим для вас, що лише 25% українських мистецьких резидентів, вони продовжують свою роботу, надалі функціонують як митці. 33% цих резидентів, вони переважно в такому гибридному форматі. Більшість з них, вони перетворені на шелтери, або, наприклад, приймають колективи таких, приймають таку резиденцію. На жаль, 42% перестали функціонувати. Вони кажуть, що вони в такому режимі очікування, і, на жаль, вони не можуть продовжити свою діяльність. І тут ви бачите такі регіональні різниці, які пов'язані, звісно, з тим, де ведуться бойові дії, і ви бачите, що резиденції, які вижили, пережили, вони розташовані ще в Східній Україні. Але я думаю, що дуже цікаво, що це така резиденція в Охтирці, в Куземені, і ця резиденція, яку керує Наталія Іванова, куратор центру Єрмілова. І мені здається, що це дуже важливо на цьому прикладі побачити, що людський фактор, він є дуже важливим у всій мистецькій сфері, особливо при створенні такої безпечної зони, де люди можуть не лише жити, але також продовжувати творити та бути місцями. Також це колектив, і що ми можемо сказати тепер, що більш нашого колективу працює дистанційно, не лише з різних міст, але також з різних країн. Звісно, що найбільшою проблемою, яка тепер для нас постала, це заробітна плата. Якщо ми говоримо про нашу цільову аудиторію, то це сильно не змінюється, але головна різниця в тому, що ми тепер зосереджуємося на українському мистецтві, і це є зрозумілим, тому що люди не хочуть брати відповідальності за життя людей, інших людей, особливо, якщо йдеться про закордонних митців. І звісно, що тепер цільова аудиторія – це такі митці, які найбільше постраждали від повномасштабної війни, також створення такої житлових можливостей, а також задоволення таких базових потреб, щоб вижити. Які були критерії селекції? Майже всі критерії, вони вже почали так насправді бути настільки важливими. Звісно, що дуже важливо, щоб люди і надалі займалися професійною діяльністю, проте немає такої вимоги, щоб створювати якісь мистецькі роботи. Тобто це не вимагається. І що цікаво також для української сфери, що резиденція починається тепер ведеться таким чином, що приймаються митці зі своїми родинами, отже, це стає таке більш інклюзивним. Якщо ми говоримо про проблеми, то це згадані лише деякі з них, але, звісно, що це відсутність стійкої підтримки, сталої підтримки, і також втрата, фізична втрата простору, а також неможливість планувати на майбутнє довгостроково. Також деякі з митців, ці фони самі потребують психотерапевтичної підтримки, і тим більше вони їм дуже важко брати відповідальність за життя та стан інших резидентів. Це такі потреби, які тут згадані. Звісно, що більшість цих потреб, вони пов'язані з фінансовою підтримкою, але також з персоналом, часом з потребою в тому, щоб архівізувати роботи. Часом є потреба в матеріалах, і ми всі розуміємо, що ми будемо переживати дуже важкі часи взимку. Часом просто потрібні генератори та таке інше.
інше. І наприкінці я хотіла б завершити це більш оптимістично. Це перелік резидентів, які змогли вижити в цих часах. І це, наприклад, асортиментрум в Івано-Франківській, хата майстерня в Івано-Франківській, в Ужгороді, у них не було вже місця. Це також на пошті, креативний кластер з Тернополя, Бакота креативний хаб з Кам'янець-Подільська, а також Арт-Куземен, так як вже згадував, у Сумському регіоні, а також Беручі. І ми загалом відкриті до того, щоб розмовляти, співпрацювати. Отже, якщо у вас є якісь пропозиції або якісь ідеї, то ми будемо дуже раді з вами співпрацювати. Дуже вам дякую за вашу увагу. Якщо в когось є питання, то ми будемо дуже раді, якщо зможемо на них відповісти. Окей, have a nice productive conference. Goodbye. Бажаю дуже добрих висновків з конференції. До побачення.